Ліжка, візки, операційні столи. У Дніпрі до військового шпиталю передали гуманітарний вантаж. Медзаклад розрахований на 400 пацієнтів і зараз заповнений практично повністю. Тут лікарюють вояків, які захищають країну на Сході. Обладнання і меблі – частина проєкту «Допомога Схід». Вантажівка із гуманітаркою прибула із Франції. Нове устаткування бачила і знімальна група відкритого. Фуру з багатофункціональними електричними ліжками, з ортопедичними матрацами, візками та меблями приймали сьогодні у військовому госпіталі Дніпра. На цю посилку, каже начальник хірургічного відділення Микола Денисюк, чекали вже давно. Ліжка багатофункціональні дозволяють, скажімо так, персоналу краще обслуговувати хворих, післяопераційних хворих. То там є багато функцій сидячих, лежачих, там для лежачих хворих, які довго, є такі, що 2-3 місяці лежать, щоб їх можна було доглядати, перевертати, перев'язувати. Максимальна зручність, в першу чергу, для хворого. Окрім ліжок, до шпиталю передали операційні столики, безтіньові лампи для операційних із Франції. Все це медики використовуватимуть у різних відділеннях. Зараз ситуації у нас в державі на сході України військовий центр збільшує свої потужності, відкриваються нові відділення, приходять нові спеціалісти. Останнє з відділень, яке було відкрите, це нейрохірургічне відділення. І, звичайно, забезпечення завжди встигає від нашими побажаннями і можливостями фаховими. Тому французьке обладнання зараз нам буде дуже на часі. Важлива для медзакладу посилка – частина гуманітарного проєкту «Допомога Схід». За програмою допомагають понад півсотні медичним закладам, як військовим, так і цивільним, а також неокупованим територіям Донецької та Луганської областей. За невеликий період з моменту нашого заснування у 2018 році ініціатива «Допомога Схід» досягла значних результатів і змогла допомогти тисячам людей. Ми і надалі будемо робити усе можливе, щоб надходження гуманітарної медичної допомоги не припинялось. Адже від нашої діяльності залежить майбутнє багатьох людей, що залишились віч-навіч з підступною хворобою або важким пораненням. За 4 роки роботи проєкту до України доправили понад 200 тонн гуманітарних вантажів на 70 мільйонів гривень. За поточний рік до України в рамках роботи проєкту надійшло 83 тонни такого вантажу до 25 медичних закладів, які розташовані як в зоні проведення операції об'єднаних сил, так і в інших регіонах України. Сьогодні до військово-медичного клінічного центру Східного регіону доправили 12,5 тонн медапаратури на понад 2 мільйони гривень. Вантаж із Франції від Асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна». Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».